У Ковалі правоохоронці викрили чиновника військкомату на системних поборах з призовників. Як повідомила речниця управління СБУ у Волинській області Іванна Поліщук, начальник відділу Ковальського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки спонукав призовників до сплати хабарів за надання їм відтермінування від проходження строкової військової служби. Правоохоронцям вдалося затримати зловмисника поблизу військкомату під час отримання другої частини хабаря від одного із місцевих мешканців. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри.